Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Російська державна історія – це вічна рибалка. Ось така риба, ось така, ось така, ось така. А маленька – це хай французи з німцями ловлять. І тому, в принципі, я вважаю, що знищуючи Україну, намагаючись вигнати її населення з місць історичного проживання, знищуючи українську цивільну інфраструктуру, президент Російської Федерації Володимир Путін говорить голосом російського народу. Я вже неодноразово це говорив. І про ніякі такі тенденції в самій Росії зараз говорити не доведеться. Чи можуть бути тенденції в результаті втрати Росією частини окупованих українських земель? Так. Ну, я вам вже казав, що це може бути просто продовження війни. Що це не буде сприйматися як втрата. От росіяни втратили Харківську область. Чи можуть вони втратити Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку і навіть Крим? Можуть. Продовжують воювати. От зараз росіяни спокійно знищують Херсон, обласний центр Російської Федерації. Що, хтось протестує проти цього в Росії? То уявіть собі, що росіяни втратили Сімферополь чи Севастополь. І б'ють з якоїсь там новоросійської ракетами «Калібр» по причалах Севастополя, знищуючи український військово-морський флот. Прекрасно. Прекрасно. Спочатку флот знищимо, а потім повернемося, як сказав Пісков. Все це возвратиться. Все вернемо. Тільки треба бути разом, гуртуватися. Разом краще і батька бити. От вам і вся ідеологія. Тобто нескінченність війни – ключ до нормального життя російського режиму. Питання тільки в одному. Наскільки у режиму вистачить економічних ресурсів для підтримання такої ситуації? Це ж головне питання. Якщо ми будемо вважати, що у режиму вистачить грошей на довгу, виснажливу, інтенсивну війну, навіть війну, в якій він буде програвати, значить все гаразд. Якщо не вистачить ресурсів, і він буде потроху маргіналізуватися, значить, виникнуть проблеми, значить, вони будуть намагатися вийти з цієї війни. Але я вже вам казав, як? За рахунок перемир'я. Я ще раз скажу, коли нам говорять, що рано чи пізно нам доведеться йти на перемовини з Росією, мається на увазі, що в один прекрасний день Захід скаже президенту України Володимиру Зеленському, ось цієї позиції ви маєте розмовляти з росіянами. Але якщо ми почуємо у відповідь, визнання територіальних реалій. Що ви кажете, що ви знаходитеся на території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей? Так вийдіть звідти, це російська земля. Демілітаризація, денацифікація, російська мова друга державна, нейтралітет, відмова від стратегічних стосунків із Сполученими Штатами, конституційна відмова від НАТО і, пожалуй, від Європейського Союзу чи ВУШТА. І давайте з цих умов почнемо розмовляти. То що нам скаже Захід? Приймаєте ці умови? Ну, звичайно, ні. Ніхто їх приймати не буде. А ніяких інших умов може не бути. Тому що Росія сприймає Україну як бунтівну провінцію. Коли ми вважаємо, що Росія хоче, рано чи пізно захоче перемовин з Україною, ми маємо на увазі, що Росія воює з якоюсь державою, яку вона вважає рівною собі. А Росія просто воює з окупованою Заходом російською територією і вважає, що якщо частина населення цієї території готова боротися за інтереси Заходу на російській землі, на нашій руській землі, то тим гірше для цих людей. Їх потрібно знищити і вигнати. І спокійно заселити на цій землі нормальних людей. Тому що якщо Київ – мать городов русських, то пусть живуть в Києві русські люди, а не вся та нечисть, яка заполонила його святі вулиці в продовження останніх десятиліть. Виганім нечисть, і знову будуть золотом сіять купола лаври. І ніколи, ні на який видуманій австрійцями мові не будуть розмовляти на цих прекрасних вулицях. От вам прекрасно те, що думає Володимир Путін, те, що думають його соратники, і те, що думає 80% населення Російської Федерації. Нам плевать на те, що вони собі хочуть, і в якому ухі ковиряються, а наша чи вийти, наприклад, к простому русскому городу Чопу. Яка репутація у російського оружия була, скажем, до широкомасштабної війни в Україні, тому що ми много слышимо о том, що, конечно же, демонструє свою неефективність, що хорошо для нас здесь на території України, Росія очень сильно теряет свой авторитет вот как раз на вот этом военном рынке. Так ли это? Можно ли сравнить
то, что мы думали о российском оружии до 24 февраля 2022 года, и что о нем думают в мире сейчас? Смотрите, до полномасштабной войны, как у нас выглядел рынок оружия мировой? Если вы богатое государство, очень богатое, у вас очень много денег, вы покупаете оружие у Израиля. Израильское оружие одно из лучших в мире, и это оружие, которое производится на фабриках под заказ. То есть это вот вам новенькое, это не, вам не со склада откуда-то там что-то сдадут, а вам прям произведут, что называется, вот в упаковке, и вам доставят. Но это надолго, то есть вы там заказываете на несколько лет, вам производят, вам поставляют. Но это очень дорого, поэтому мы, кто покупает оружие у Израиля? Германия, например, США, то есть богатые страны первого мира, которые могут тратить десятки там, и сотни миллиардов на свою оборонку. Если вы победнее, вы покупаете оружие у турков. Оно тоже не дешевое, но там уже более такие, вот, хотя бы не миллиарды, где-то миллионы. Вот, турецкое оружие. Плюс оно хорошо себя зарекомендовало. То есть Байрактар, залог качества уже стало, залог эффективности. Вот, очень большая есть, кстати, по сей день, и особенно после полномасштабного вторжения в том числе, очередь за Байрактарами. Вот, у нас что-то больше 10 стран хотят приобрести и приобретают Байрактары, и фабрики в Турции там работают вот, без остановки, производя их. Если вы хотите где-то еще какие-то вооружения приобрести, да, то там европейские концерны у вас есть. Если вы бедные, вы покупали оружие у России. У России можно было купить оружие, которое вроде бы да, и стреляет, и летает, и неплохо, есть какие-то самолеты СУ, и артиллерийские системы, есть и танки, но это все подъемные вот, там, суммы для стран Африки бедных, для азиатских стран. Вот. Если вы, или если вы ну, не такой бедный, но у вас огромнейшая армия, как сказать, индийская. То есть, когда вам нужно просто количество, а из-за количества получается и цена, то есть очень дорого. Одно дело, когда вы ну, там, в Германии, у вас компактные силы, и вот вы в Израиле купили какие-нибудь, там, не знаю, ветровка для танков поставить, вот эти вот системы защиты для танков. А другое дело, если у вас огромнейшая армия с огромными просто вооруженными силами, как индийская, каким бы вы богатым ни были, вы такого не сможете купить у Израиля, да Израиль не сможет произвести на такую большую армию столько систем. Вот. Поэтому у России, то есть известно было, что российское оружие – это оружие для бедных стран. Оно не пользовалось никогда популярностью и никогда не считалось залогом качества или эффективности. Это было известно, вот, что как только у вас появятся деньги, вы не у русских купите оружие, не советское оружие вы купите. Ну или русское сегодня оружие, это вот это советское, которое там где-то переделали, развили, доразвили, по-новому назвали, по-новому перекрасили, какие-то новые системы поставили. Да и то системы какие-то, там, французские какие-нибудь там, поставили системы, а старые советские. Вот, и выдали это за новое русское. Вот, а сейчас, после вот, их фиаско в Украине, разгромов постоянных, вот, невозможности реализовать свои планы, невозможности реализовать свои виды вооружений, мы видим, что многие их системы связи не работают должным образом. Их контрбатарейные радары не работают должным образом. Их беспилотники, некоторые, да, есть некоторые, которые оказались себе эффективно, нужно быть здесь справедливыми, но некоторые оказались себе вообще никак. То у нас, естественно, и список желающих, он понижается. Даже если вы бедная страна, лучше поднакопить деньги, где-то что-то урезать, там на один корвет меньше себе построить, но купить те же Байрактары в той же Турции, например, заказать там вооружение, вот, или какие-нибудь эти самоходные там установки у того же Израиля. Вот. Может, вы купите там не 100, а 50, меньше, но это точно будет не русское оружие. Нам, евреям, не привыкать, когда европейские нацисты нас лишают собственности. Они пытаются заткнуть нам рот, нам не привыкать. Союзники України у всьому світі розуміють, що стоїть на кону, і будуть надалі докладати зусилля, аби українці досягнули успіху. Так міністр оборони США Ллойд Остін прокоментував результати 10-ї зустрічі контактної групи у форматі «Рамштайн», яка відбулася віртуально. Пріоритетом стало забезпечення потреб України на найближчий час, включаючи надання боєкомплектів та зміцнення систем протиповітряної оборони. Більше про результати засідання та інші речі розпитаємо в Юлії Ярмоленко, яка зараз приєднується до нас із Державного департаменту. Юлі, вітаю тебе. Вітаю, Остапе. Юлі, отже, які зараз основні напрямки для себе визначили союзники України та партнери на наступні тижні та місяці? Як саме вони збираються адресувати, Юлю, нагальні потреби України?
Остап, головний пріоритет – це швидкість і послідовність, як описав його міністр оборони Ллойд Остін. І він насправді сказав, що зараз дуже важливою, це розуміють ці 50 країн, які допомагають Україні, дуже важливо надати ті спроможності, які вже раніше пообіцяли партнери. Він, зокрема, звернув увагу на танкову коаліцію, яка зараз вже налічує 9 країн, найостаннішою приєдналася Швеція, пообіцявши 10 леопардів. Він сказав, що загалом таких танків вже пообіцяли 150, зараз дуже важливо їх доставити. Також дуже важливим є боєприпаси, і Ллойд Остін, зокрема, подякував таким країнам, як Нідерланди і Словенія, які роблять усе можливе, щоб зараз на передову надходили ті спроможності, які українцям треба найперше. І також ми знаємо, що Словаччина сьогодні заявила зі свого боку, що подвоїть виробництво боєприпасів для того, щоб допомогти Україні. І Ллойд Остін сказав, що дійсно дуже важливо показати, що Сполучені Штати і партнери готові підтримувати Україну на довгу перспективу, але зараз наступні тижні і місяці будуть дуже важливими і вирішальними. Тому він сказав, що окрім швидкості, окрім послідовності, також будуть робити все для того, щоб допомогти обслуговувати танки і броньовану техніку, також щоб негайно тренувати українських військових, як це вже роблять партнери, але посилити це тренування. Ну і також зробити все, щоб і зі своїх запасів, і також укласти додаткові контракти, щоб на наступний рік України не було браку боєприпасів. Давай, власне, послухаємо, що він сказав сьогодні. Україна не може гаяти часу. Як я сьогодні чітко почув, наші колеги, члени контактної групи, також розуміють, що ми маємо швидко та повністю виконувати свої зобов'язання. І це включає надання наших додаткових можливостей на полі бою та забезпечення, щоб українські солдати якнайшвидше пройшли навчання, отримали запасні частини та технічне обслуговування, необхідні для якнайшвидшого використання цих нових систем. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.